Друзі, вітаю! Російська влада та російські телеграм-канали скиглять, що їх атакували українськими шахедами. Привіт, Росія! Ми повертаємося після невеликої паузи. Давненько вас не обстрілювали. Чим стріляли? Загалом, яка стратегія нас на цю зиму? Давайте коротенько проговоримо. Неділя, прекрасний час порадіти за Росію, куди почали летіти українські дрони та ракети. Друзі, підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо російських агентів та російські наративи з українського YouTube. Власне, російський телеграм-канал МЕШ пише про те, що е полетіли, полетіли наші хлопці, е дрони, які вони називають українськими шахедами, е схожими на шахедів, геранью, ще чимось. Одним словом, е наші виробники зробили кілька красивих. Безпілотних апаратів, які полетіли на територію Росії. Росія каже, що збила 24, але є одна маленька проблема. Ми запускали більше, ніж 24, тому можемо їх привітати з вдалими прильотами. Загалом наш безпілотник чимось схожий на Шахет, тому що збудований на базі так званого крила, тому чимось може, літаючого крила, тому чимось може дійсно нагадувати. Але Росіяни вже точно кажуть, що це не бобри, що це не UJ-22, Це щось інше, що вони до цього не бачили. Одним словом, наші атакували їх всю ніч, а на ранок ще прилетіли окремо в Брянську, Смоленську та Тульську області. Це для того, щоб росіяни не думали, що обстрілявши Київ 70 шахедами, вони нічого собі взамін не отримують. Наші зараз взяли в розробку. Я вчора говорив з деякими своїми друзями, Прекрасними вони вже взяли приклади тих шахетів, які летіли, і цей карбон вивчають і те, що вони чорні, але сказали: не переживайте для цього всього. У нас є технічні рішення, всіх будемо бачити, всіх будемо збивати. Це була така невелика відповідь, щоб вони теж отримували і думали, що безкарно це все відбуватись не буде. Це перше, друге. Наші сказали військово-політичне керівництво, що да, Росія можливо десь в чомусь може там більше ракет купила, більше чогось має, але це не проблема, щоб завдавати їй асиметричних ударів. Для прикладу, для розуміння, тобто вони нам наносять удар, ми їм робимо асиметричний, але не менший по масштабах удар. Для прикладу свого часу вони обстріляли. По моєму, я вже не пам'ятаю чи Дніпро чи Київ. Після цього на наступний ранок піднявся в повітря один з відділків ФСБ в регіонах. І всі ті, хто планували ці обстріли, по нам, вони якраз таки стали. Гостями концерту Кобзона. Це говорить про те, що ми працюємо десь в такому стилі, схожому трошки на ірландську повстанську армію, яка боролася проти більшої сили. Чимось ми схожі на Ізраїль. Зрозуміло, що це український стиль. От і так тепер всі його будуть називати. Бо воювати в 20 разів більше армії потрібні мізки. Давид завжди перемагав Голіафа тільки по одній причині, тому що він працював головою. Так от. Е Асиметричні дії, це буде наша відповідь. Ну, по точній кількості ракет ми з ними ганятись не будемо, але те, що будемо завдавати ударів там, де вони не чекають, це точно. І оце якраз таки буде наша головна історія. Другий Герман Галущенко ще кілька тижнів тому заявив, що ми маємо право стріляти по їхніх інфраструктурних об'єктах і знищувати їхню інфраструктуру точно так же, як вони роблять з нашою. Ну і Зеленський в своєму одному з останніх звернень сказав, що Путін законно Ціль її якраз таки вона буде реалізована. Ну, надіємось, тримаємо, тримаємо кулаки. А сьогодні просто привітаємо наших хлопців, які запустили ці прекрасні пташки по території Росії. Сьогодні ще точно вийду на зв'язок. Ми з вами точно поговоримо. А зараз бажаю гарного дня, безпечної неділі. До зустрічі!